Чи можливо побороти проблему реклами наркотичних засобів? Тисячі написів щотижня з'являються на фасадах житлових будинків, магазинах та закладах громадського харчування. Щомісяця представники кожної з районних адміністрацій разом із небайдужими громадянами зафарбовують майже 400 подібних написів. Найбільшу увагу приділяють житловим будинкам та будівлям біля навчальних закладів. Сьогодні черговий рейд із ліквідації незаконної реклами наркотичних засобів провели у Дніпровському районі Запоріжжя. Звісно, це важливо для міста, щоб все-таки молодь у нас була здорова і займалася глупостями. За словами чиновників, вони ліквідують лише наслідки незаконного розповсюдження наркотиків. Насправді, масштаби набагато більше, ніж зовнішня реклама. До відповідальності закликають і власників закладів харчування та магазинів. Ті мають самостійно зафарбовувати подібні написи на своїх будівлях. Мають в нормальному санітарному стані завжди приводити свій фасад свого будинку, мають знищувати дані надписи, мають фарбувати його у колір фасаду. Інспекція з благоустрою буде надавати вимоги на усунення даних порушень. На виконання даного порушення даються 3 дні, після чого буде проведена повторна перевірка. І якщо власниками не буде усунути дане порушення, буде накладатися адміністративне стягнення до 1700 гривень.